Ми всі продукти, які, от, наприклад, ми впевнені, знаємо, ми, звісно, кладемо. Якщо щось ми не знаємо, розвертаємо, дивимося, навіть спробуємо. В одному пайку 18 компонентів, каже волонтерка волонтерського об'єднання «Захист» Наталія Войтко. Вже зробили десь 1500 пайків в загальному, в день 260-300 штук. Ну зараз почалась проблема, трошки тяжко зібрати, тому що в одному цьому пайку йде 18 комплектуючих. Це мінімум 20 людей, ну, до цього причетні, які нам допомогли. Деяких продуктів для сухих пайків і не вистачає, говорить Наталія Войтко. З такими консервами це сама більша проблема. 300-400 грамові консерви, які потрібні нам дуже зараз, нагально. І отакі хлібці, які мають поживність. Хлібці мають бути на трубях, не прості сухарі. Основні вимоги до пайку – поживність, калорійність та мала вага, розповідає волонтерка волонтерського об'єднання «Захист» Світлана Дмитрук. Ой, туди входить дві консерви обов'язково, паштет, гаряча кружка, входить овсяний набір, такий дуже поживний, там окремо він теж є. Зрозуміло, що кава, чай, сіль, батончики. Багато стараємось покласти, таке, щоб були поживні, калорійні і легке, бо це важко ж носити його. Також в нас є і намазка оця поживна така, це сальна, але і рибні бувають консерви. Ще є така трошки проблема в нас з вологими серветками, да, Наталка? В нас треба їх теж, якщо є можливість в когось, то будь ласка, давайте. За словами волонтерки Інни Чорногод, щодня працюють по 5 годин. У нас тут з дівчат до 5 чоловік працює, так як місця мало. Приходимо на певний час, відпрацювали, запакували. Це займає майже 5 годин в день. Ось така в нас проблема є з цукром, що стікери. Можливо, хтось з підприємців нашого міста Хмельницького може нам допомогти і надати нам цукор в стікерах. У нас процес буде йти швидше, тому що ось це ми забираємо додому і вечорами наші діти приєднуються, нам допомагають фасувати. Це енергетичні батончики, там овес, сухофрукти з медом. Дуже калорійне, дуже корисне. Одного сухого пайка вистачає на добу, каже Інна Чорногод. Якщо на цілий день одному, то а якщо також поекономити, то можна і на два дні. Крім того, що ми вложимося 18 компонентів, ми також вложимо сюди свою душу і молитви, молимось за них, просимо Господа Бога, щоб він нам всіх їх повернув живими, здоровими і тільки з перемогою. Тому слава Україні! За словами Наталії Войтко, продукти насилають з Польщі та Німеччини. Допомагають місцеві підприємці. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.